Дякую велике, що прийшли. Насправді для мене велика честь відкривати перший український опенмайк в Ізраїлі. Ура! Так, для початку давайте розберемось, що за публіка в нас сьогодні. Скажіть, поплодуйте ті, хто приїхав з Росії. А вам і дійсно легко керувати. Дуже легко, дуже. Так, а що приїхали? У вас же велика країна, сильний президент, все є, нафта, газ, мобілізація. Що не так? Ну, поэтому нахуй приїхали. Слишком хорошо було. Окей, давайте тоді перед виступом невеличкий дисклеймер для людей, які приїхали з Росії. Ми знаходимося на українському опенмайку, тому тут ви можете почути слова, які можуть травмувати вашу психіку тендітну. Да, такі як вибух, війна, падіння економіки, розвал Росії на кінець. Надію, сподіваюся, це станеться. Так, і ще один момент. Народ, будь ласка, перевірте всі свої телефони, бо раптом у вас там до сих пір випадково увімкнений київський режим. Хто знає, да? Якщо раптом. Так, з чого хотілося би почати? Секундочку. Хуйовий телефон. Так, ми всі з вами знаходимося в Ізраїлі. І справа в тому, що багато людей тут, особливо місцевих, не розуміють, в чому різниця між українцями і росіянами. І є дуже просте пояснення, насправді. От, наприклад, якщо українець йде по вулиці і раптом вступив в гівно, то він це запам'ятає і зробить так, щоб більше ніколи в нього не вступати. А от якщо росіянин вступить в гівно, він починає кричати «Можем повторіть! Ні!» Так, я рік тому перейшов повністю на українську мову. І дякую, Хоча до цього 29 років був з російщиним. І знаєте, моє життя змінилось. Я це прям відчув. Ну, по-перше, почав розвиватися мозок. Так. Ну, речі стали більш очевидними, однозначними. По-друге, стало менше упереджень щодо інших гендерів, рас, національностей. Тобто, ну, більше для мене немає ніяких там чурок, чучмеків, негрів, гоміків, піндосів, хачей, да? Я зрозумів, що насправді ми з ними – це вся одна велика нерусня. По-друге, за цей рік я повністю припинив дивитись весь російський контент. Тому що, ну, що, як я можу слухати людей, для яких там питання з Кримом – якесь неоднозначне. Да? Крим не бутерброд. Ніхуя собі думка, да? Я теж так можу, знаєте. Росія не мандарин. Але на дольки поділити треба. Так, насправді війна почалась, якщо до сих пір хтось не розуміє, чого почалась війна, це через те, що Росія до сих пір не визнає незалежну Україну. Як вони настільки не називають? Там Окраїна, Малоросія, Новоросія. Дивно взагалі, що не Підоросія. Але от справа в тому, що воюють вони не тільки з Україною. 15 років тому вони воювали з Грузією. І я не здивуюся, якщо десь там лунали гасла «Ру-зі-я! Ру-зі-я!» Ці, блядь, москалі. Можна було зрозуміти, що Росія почне війну ще й тому, що це гомофобна країна, правильно? А головний символ миру який? Голуб, да? Тобто те, що для людей, для всьому світі символ міру, для російських просто підерство якесь, просто так. Але це зараз дуже легко про це все говорити, тому що насправді до 24 лютого, маючи навіть вже дані американської розвідки, мало хто вірив, тому повномасштабне вторгнення. Але воно сталося. І ось 24 лютого я відкриваю очі, бачу дівчину, і перше, що вона мені каже, почалась війна. Чуєте, ну я ніколи не думав, що почую цю новину. Тим паче зі стояком. Найбезглуздіше те, що моя дівчина це помітила. Хотіла потім ще зі мною розірвати стосунки, казала, що хворий збочинець. Прийшлось дуже довго їй пояснювати, що насправді то був не стояк. То була спеціальна статева ерекція.
Так, в мене на цій війні є власна втрата. Слава Богу, що це не людська, не людське життя, вся сім'я, всі друзі, всі живі. Але мені розбомбили дачу під Ірпенем. Так би мовити, я прийняв участь у програмі «Дачку в роз'їбачку». І мені дуже прикро, тому що цю дачу будував мій дідусь, і це була пам'ять, яка від нього лишилася. І ця дача могла дуже довго простояти, тому що він ще на етапі проєктування дуже відповідально до цього підійшов. Він вивчив всю необхідну літературу, прочитав казку «Троє поросят». Тому дача була з каменю, да, щоб ви не думали, що там якусь хатинку солом'яну вітром здуло. Але проблема в тому, що якщо ми в дитинстві всі, коли слухали цю казку, ми думали, блін, який вовк злий, то от одне хуйло за перебріку думало. Бля, дякую, Макс, що почти розробився. Я дарма приїхав, ура. Так, мене дуже обурило ще те, що Росія не визнає того, що вони мені дачу роз'їбали. Їхні, да, от вийшли б вони там з заявою. Блять, роз'їбали Антону Мотилевському дачу, вибачаємось, може би вибачив, хер знає. Але так, ні, вони пишуть, що вони атакували лише військові воєнні цілі. Але дача розбомблена, і це факт. І тут вже якби одне з двох. Або хтось міцно пиздить, або Путін хуйло Володимирович. Дуже, дуже буквально сприйняв фразу «диванні війська». Да, і вирішив всіх поїпі чисто вичислити. Словом, дачу роз'їбали, ну, є як є. Але нічого страшного, я подумав, нічого страшного, я все одно хотів зробити там собі open space. Тепер там один суцільний open space. Ну, нічого, хоча б правильну машину не спиздять, і те добре. Так, проти Росії за цей час введено дуже багато санкцій. Дуже багато санкцій, і щоб вони там не казали, в них від цього сильно пригорає. Я це зрозумів ще, коли вони почали торгівельні центри бомбити. Це стало зрозуміло. Це ж, ну, явно через те, що вони не можуть світшоти в H&M купити. Це явно, просто тупо заздрість. І на що на ці санкції росіяни чим відповіли? Заборонили в'їзд Джиму Керрі. Правильно, да? Ну це їм легко було зробити, тому що в них в Кремлі там і так сидить своя ботоксна маска. Їм ще одна ото не потрібна. Я чекаю, коли Росія зробить, ну, нарешті, щось серйозне, якісь серйозні санкції. От, наприклад, заборонять американо. Все. Ніякого американо, все. Замість нього ведуть русяно. Точно, такий напій, тільки замість еспресо там в основі буде боярышник. Оце, да, добрий ранок по-російськи. Це, бля, пояснить весь їх менталітет. Словом, закінчити хочеться тим, що 24 лютого на початку повномасштабного вторгнення було дійсно страшно. Зараз це ще важкі часи, але вже не так страшно. Я вірю в перемогу України. І коли Україна переможе, я хочу, щоб в Україні запровадили свято щось типу Пуріма. Щоб, ну, такий вихідний, щоб діти їли таке маленьке печиво, яке називається мозок Путіна. Щоб дорослим треба було набухатись так, щоб не відрізнити Зеленського від Путіна. От тільки я не знаю, як його ще назвати. От якби таке свято було в Грузії, то назва вже є. Хачапурім. Все, дякую, друзі, дякую вам.